програму найдіть, то не бувайте. Позвіркуватися. Вельмишановний головуючий, вельмишановні колеги, моя доповідь, а перепочатку дуже. Я хочу звернути вашу увагу на проблему, яка дійсно є актуальною, можливо, недооціненою, тому що ми в більшій мірі говоримо про остеоартроз так званих вагонавантажувальних суглобів. Це суглоби коліні, кульшові суглоби. А от остеоартрозу суглобів кісті ми приділяємо дещо менше уваги. Проте я надіюсь, що до кінця доповіді ви дійсно дозволите зі мною будете згодні, що ця проблема також важлива, і ми на сьогоднішній день маємо ефективні алгоритми і підходи до лікування цього захворювання. Ми знаємо, що є три основні локалізації остеоартрозу, які прогресують з віком, які є найбільш соціально важливими. Це остеоартроз колінних суглобів, остеоартроз кульшових суглобів і остеоартроз суглобів кисті. Звичайно, ця прогресія більш виражена у жіночого населення порівняно з чоловічим, і це визначає її медико-соціальну значущість. Частота остеоартрозу кисті, вона дещо різниця, це залежить від епідеміології, від етнічних особливостей, від особливостей підрахунку даних. І ви бачите, що різні країни дають різні дані, від 97% у населення Японії, яке має трошки довшу тривалість життя, ці відсотки дещо менші, які показані в інших великих, зокрема Роттердам стаді, ми бачимо більше 60% жінок і 55% чоловіків старше 50 років мають остеоартроз суглобів кисті. Насправді остеоартроз суглобів кисті – це не якесь одне захворювання. Тому що якщо подивитися просто на кисть, це дійсно творіння, ви бачите 27 кісточок, 32 суглоби і маса зв'язок, маса м'язів. Якщо ми тільки порахуємо ті суглоби, які є, ви бачите, їх достатньо багато, і вони можуть вражатися при різних захворюваннях. Тому надзвичайно важлива диференційна діагностика для того, щоб чітко встановити діагноз остеоартрозу. І про це вже говорив наш колега з Казахстану Чокан Баймухамедов, який говорив, що той же остеоартроз нам потрібно диференціювати з різними ревматичними захворюваннями, артропатії при системному червоному очаку, ревматоїдному артриті, різні псоріатичні, серонегативні, подагричні артропатії. Тому надзвичайно важливо правильно встановити діагноз остеоартрозу, якщо він дійсно є. В основному остеоартроз представлений трьома локалізаціями, якщо ми говоримо про остеоартроз суглобів кисті. Це проксимальні і дистальні міжфалангові суглоби. І я ще раз хочу вашу увагу звернути на карпо-метакарпальний остеоартроз, який чомусь часто тікає поза нашої уваги. Проте він визначає надзвичайну функціональну здатність наших пацієнтів, і одна з рекомендацій EULAR 2018 року саме присвячена цій локалізації остеоартрозу. Тому ви бачите, що остеоартроз першого суглобу пальця – це особливий остеоартроз, багато публікацій, які стосуються цього остеоартрозу. Це остеоартроз між трапециевідною кісткою і метакарпальною кісткою першою, який значно впливає на функціональну здатність пацієнтів. Надзвичайно таке широке роттердамське дослідження, яке проаналізувало частоту різних локалізацій остеоартрозу залежно від віку. Зверніть увагу, найбільш частою локалізацією остеоартрозу були саме ушкодження дистальних міжфалангових суглобів. Ушкодження проксимальних міжфалангових суглобів було значно менше. І та локалізація, яка часто для ревматоїдного артриту, це карпо-метакарпальні суглоби, ще менша. А от частота остеоартрозу суглобу першого пальцю, вона майже була така ж, як остеоартроз дистальних міжфалангових суглобів. Тому ця локалізація є досить частою і, безумовно, вона також впливає на працездатність і функцію наших обстежень. Остеоартроз суглобів кісті
він дуже різноманітний. І завжди виникає питання, чи одинаково лікувати, чи одинакові повинні бути підходи, наприклад, до лікування остеоартрозу проксимальних чи дистальних міжфаланкових суглобів, чи одинаковими повинні бути підходи в лікуванні пацієнтів з вузликовою, безвузликовою формою, ерозивною, неерозивною формою. Дискусії тривають, проте на сьогоднішній день ми маємо чіткі європейські рекомендації, згідно якими ми можемо лікувати цей остеоартроз. Ще одна дуже часто тема, яка обговорюється в літературі, це зв'язок між остеоартрозами між собою. І на сьогоднішній день показано, що остеоартроз суглобів кисті є важливим фактором у прогресуванні остеоартрозів різних локалізацій. Зверніть увагу, роттердамське знову ж дослідження, яке показало через 6 років спостереження, що у пацієнти, ті, які мали остеоартроз суглобів кисті, подальшому ризик розвитку остеоартрозу кульшових суглобів і остеоартрозу колінних суглобів у них значно вище. Ще одне дослідження, яке показало, що частота ендопротезувань у пацієнтів з колінними суглобами набагато вище у тих пацієнтів, які мають суглобний остеоартроз суглобів кисті. Тому це нас заставляє думати про сумісні механізми розвитку і спільні фактори ризику. На сьогоднішній день ці фактори ризику також вивчаються. Безумовно, пацієнти, які мають остеоартрози обох локалізацій, більш часта локалізація – це остеоартроз суглобів кисті і остеоартроз колінних суглобів. Спільні фактори ризику – це вік, стать, травматизм. І в останній час все більше і більше говорять про метаболічні порушення. І якщо негативний вплив надмірної маси тіла, ожиріння в розвитку і прогресуванні остеоартрозу колінних суглобів можливо якось пов'язати, то вплив негативний на остеоартроз суглобів кісті зовсім інший, і на цьому ми зупинимося. На сьогоднішній день накопичується достатньо досліджень щодо зв'язку метаболічного синдрому і остеоартрозу, і в тому числі цукрового діабету і остеоартрозу. Таких метааналізів з'являється достатньо багато, які показують, що ризик розвитку остеоартрозу у пацієнтів з цукровим діабетом достовірно нижче. Так само, як і ризик цукрового діабету достовірно вищий у пацієнтів з остеоартрозом. Про це все це накладає певні особливості на тактику ведення пацієнтів, тому що ми знаємо, що не всі препарати ми можемо собі дозволити при остеоартрозі пацієнтів з цукровим діабетом, зокрема, наприклад, глюкозаміни, які вмішуються в метаболізм глюкози. Одним з протипоказів для призначення цих препаратів є саме цукровий діабет, а, на жаль, його частота зростає. І ще дуже важливий момент. Ми всі звикли, що остеоартроз пов'язаний з вираженим запаленням, так званим класичним запаленням. Проте останніми роками з'являються публікації, які говорять про так зване холодне запалення, яке реалізується через інсулінорезистентність, яке реалізується через метаболічний синдром, і його роль в розвитку прогресування остеоартрозу як колінних суглобів, так і суглобів кісті все більше і більше знаходить підтвердження в літературних даних. Ще раз хочеться звернутися до рекомендацій ОРСІ, які засвідчили, що пацієнти з остеоартрозом – це дуже-дуже гетерогенна популяція. Тому неможливо мати якісь уніфіковані підходи. І все залежить від того, наскільки цей остеоартроз системний чи олігоартикулярний, наскільки є супутня патологія, яка обмежує призначення тих чи інших препаратів, і, безумовно, індивідуальні фактори ризику в кожного пацієнта. Я би звернула вашу увагу на рекомендації ЕМЕА щодо вивчення ефективності різних препаратів при будь-якій патології. Звичайно, коли ми отримуємо позитивні результати ефективності якогось препарату при лікуванні, ну, зокрема, остеоартрозу колінних суглобів, ми очікуємо, і наше бажання є таке, що ми б хотіли, щоб цей препарат був ефективний при всій різній локалізації остеоартрозу. Але ЕМЕА чітко говорить, що в зв'язку з фізіологічними функціональними відмінностями остеоартрозу, колінного, кульшового остеоартрозу і суглобів кисті, екстраполяція результатів, отриманих
у пацієнтів з ГОН і коксартрозом на пацієнтів з остеоартрозом суглобів кисті неможлива. І сполуки, які демонструють свою ефективність при остеоартрозі, наприклад, колінного суглобу, повинні так само бути вивчені і доведена їх ефективність при інших локалізаціях остеоартрозу. Тому, звичайно, продовжується дослідження, і для того, щоб отримати індикацію, підтверджуючи ефективність препарату, звичайно, ми повинні мати чіткі дані доказової медицини. На сьогоднішній день, як вже говорив вчора Олег Петрович, що, напевне, остеоартроз – це одна з тих патологій, для якої створені маса різних рекомендацій. Ці рекомендації оновлюються буквально кожен рік. В минулому році остеоартроз суглобів кисті рекомендації ЄУЛА. В цьому році рекомендації КСО по введенню хворим з остеоартрозом суглобів колінного суглобу. В цьому році ми очікуємо, вже було презентовано, що на ICR будуть представлені нові рекомендації по лікуванню остеоартрозу. Тому накопичуються дані, змінюються відношення, змінюються дані, накопичується доказової медицини, і це прекрасно, що на сьогоднішній день ми маємо такий великий багаж інформації. Як клініцистів, я хочу ще раз зазначити, що для нас важливо вплив того чи іншого препарату на різні аспекти перебігу остеоартрозу. Тому що частина пацієнтів приходять до нас з болем, інші з порушеннями функціональними, і, звичайно, вибір препарату також повинен проводитися з зауваженням тих скарг, з якими приходить пацієнт. В цих рекомендаціях, які я представила, було проаналізовано вплив різних препаратів, стратегії на різні компоненти перебігу пацієнта, перебігу хвороби. І ви бачите, що, наприклад, зеленим показано чітко доказовий ефект, жовтим недоказовий ефект. Ну і от ми бачимо, що, наприклад, якщо ми говоримо про ефективність фізичних вправ, доказова база, щодо яких на сьогоднішній день дуже велика, то ми бачимо, що він позитивно впливає в більшій мірі на больові відчуття пацієнтів і в меншій мірі на функцію. Якщо ми говоримо з приводу нестероїдних протизапальних ефектів, особливо локальних, щодо остеоартрозу суглобів кисті, то вони позитивно впливають як на біль, так і на функцію пацієнтів. Але все ж таки, якщо ми говоримо про остеоартроз суглобів кисті, то на сьогоднішній день, я сказала, ми маємо рекомендації європейські, і ми можемо на них опиратися, коли ми проводимо лікування пацієнтів з остеоартрозом. Дещо детальніше я хотіла би зупинитися. 10 основних пунктів, які мають хороший рівень доказовості. Перші три з них стосуються саме немедикаментозних методів лікування, і це надзвичайно важливо, тому що ми розуміємо, що комплексне лікування остеоартрозу, воно повинно заключати в собі не тільки медикаментозну терапію, але й ергономічні принципи, і достатньо довготривалу і наполегливу фізіотерапію і фізичну терапію. На сьогоднішній день ефективність фізичних вправ в лікуванні остеоартрозу суглобів кисті достатньо велика, хороша доказова база, яка, я вже сказала, що фізичні вправи достатньо ефективно впливають на больові особливості больового синдрому у пацієнтів з остеоартрозом. Наступні рекомендації стосуються нестероїдних протизапальних препаратів, і якщо для остеоартрозу іншої локалізації переважним є призначення системних нестероїдних протизапальних препаратів, то для пацієнтів з остеоартрозом саме мілких суглобів кисті, саме топічні нестероїдні препарати є першим фармакологічним вибором серед місцевих препаратів. Нове, що виявилось в цих рекомендаціях, це відношення щодо групи Сісадоа, так званих хондропротекторів. І тут ми бачимо один перший компонент, який появився, препарат, це хондроїтина сульфат. Знову ж звертаю вашу увагу, що ми повинні бути обережні з призначенням різних біодобавок. Звичайно, немає тут ніяких біодобавок в цих рекомендаціях, тільки так звані prescribed препарати, тобто патентовані препарати. І хондроїтин сульфат, він може застосовуватися, єдиний серед хондропротекторів на сьогоднішній день, для полегшення болю і полегшення функції.
А от внутрішні суглобові ін'єкції глюкокортикоїди, вони дійсно мають якийсь певний тимчасовий ефект, проте не повинні загалом використовуватися у пацієнтів з остеоартрозом. І остання рекомендація стосується різних біологічних препаратів, тому що в ревматології, звичайно, великі очікування були, коли ми отримали надзвичайно велику таку силу в виді біологічних препаратів. Проте на сьогоднішній день не доведений позитивний вплив ні біологічних препаратів, ні базисних модифікуючих препаратів, це гідроксихлорохін, метотрексат, інші препарати, в ефективному лікуванні остеоартрозу. А от щодо хондроїтиносульфату, ми маємо на сьогоднішній день і рандомізовані дослідження, які стали підґрунтям для того, щоб цей препарат війшов в європейські рекомендації. І ви бачите позитивний вплив як на біль, так і позитивний вплив на функцію у пацієнтів, які отримували лікування протягом 6 місяців. І на сьогоднішній день хочеться ще раз вам привести дані Кохранівського рев'ю щодо хондроїтина. В його довготривалому ефекті, в короткотривалому, довгому тривалому ефекті в лікуванні остеоартрозу. І, звичайно, ще раз нагадую вам те, що комбінація остеоартрозу у пацієнта, наприклад, комбінований остеоартроз колінних суглобів і суглобів кисті, звичайно, ми маємо доказову хорошу базу саме щодо хондроїтину в якості представника СІСАДО цих пацієнтів. Ну і хірургічне лікування. Хірургічне лікування також є, і воно в основному стосується пацієнтів з різними аномаліями, коли інші лікування методи недоступні. І ось ця операція, яка називається трапезіоектомія, це видалення оцієї трапециєвидної кістки, яка є одним із компонентом і сполучається з метакарпальною кісткою. І саме видалення цієї кістки може значно покращити больовий синдром і покращити функцію суглобу. І безумовно, довготривале спостереження є надзвичайно важливим. Таким чином, сумуючи європейські рекомендації, які ми маємо на сьогоднішній день, а це остеоартроз колінних суглобів, кульшових суглобів, суглобів кисті, то якщо ми говоримо про препарати СІСАДОА, ми маємо тільки одного представника хондроїтинсульфат, представлений на нашій в Україні препаратом Структум, ми можемо призначати цей препарат і дійсно бути впевнені щодо його ефективності. Якщо будуть запитання, а що ж до інших СІСАДОА? На сьогоднішній день даних немає, але наука йде вперед, можливо, появляться з часом інші результати, і тоді ми можемо говорити про ефективність і інших сполук, діацеріїна, піасклідіна, це представника неомиваємих сполук авокадо і соя і інші. І ще один надзвичайно цікавий алгоритм, на мою думку, хотіла би з вами поділитися, який був представлений в минулому році. Це, скажімо так, абетка для практичних лікарів. Щодо остеоартрозу різної локалізації була надана представниками ЕСКЕО, це європейська колегія по остеоартриту і остеоартрозу, і, звичайно, важливо було те, що до нього було також додано остеоартроз суглобів кісті. І було показано, що пацієнти, які приходять з болем в кісті, повинні безумовно проходити тест на ті червоні прапірці, про яких ми говоримо. Якщо це пацієнт старше 50 років з, наприклад, навіть з припухлістю суглобів, з псоріатичними змінами, то, звичайно, як і пацієнтів молодих, повинен практичний сімейний лікар відразу направляти до ревматолога для правильного встановлення діагнозу. А якщо це пацієнт старшого віку з остеоартрозом, з болем, з деформаціями проксимальних і дистальних міжфалангових суглобів і, як я вже говорила, першого карпометакарпального суглобу, то в більшій мірі є підозра для того, щоб поставити діагноз остеоартроз, але, звичайно, він повинен бути підтверджений і рентгенологічними методами дослідженнями.
Тому, заключаючи, ще раз хочеться зазначити, що біль в суглобах кисті не завжди викликаний остеоартрозом. Типова локалізація – це проксимальні дистальні міжфалангові, напевно, це такі дистальні і проксимальні міжфалангові суглоби, і метакарпофалангові суглоб першого пальця. Диференційна діагностика повинна проводитися з різними метаболічними, ревматологічними, тунельними синдромами. Не забуваємо про остеохондропатії. А лікування ми маємо на сьогоднішній день рекомендації ЮЛАР 2018 року, і єдиним хондропротекторним засобом є хондроїдина сульфат. Дякую за увагу. Немає запитань. У нас закінчується Рьош приїхав. Тому я попрошу, у нас є 30 хвилин до початку наступної сесії. Я попрошу професора Пінзі, професора Бадурські, професора Ласко-Фатинка сюди за стіл, і ви можете задавати, і хто Казахстан, хто є. Чекання є, да? Ви можете нам зараз задавати питання протягом 30 хвилин про особливості надання допомоги, хтось із Боснійських республік, Маскірана, будь ласка, сюди. У нас є 30 хвилин, і ви можете задавати запитання про особливості, наприклад, лікування пацієнтів і так далі в різних країнах. Сідайте, будь ласка. Мої курси, що це пало? Професор Мінський. The start about 30 minutes, the next session. Будь ласка, запитання. Перше питання у мене є до